нажимаємо на цю стрілочку і запускаємо. 24 серпня у Поліському національному університеті відбувся випуск курсу робототехніка для дітей сімейної форми виховання. Восьмирічний Макар Лютик каже, що йому сподобалося навчання і в майбутньому він хоче пов'язати життя з робототехнікою і механікою. Це моя улюблена професія – чинити машини, тому що цим займався мій тато, і він зараз наверху, а я тут. Допомогли організувати навчання громадська організація Федерація робототехніки України спільно із Поліським національним університетом та громадою, розповідає Ярослав Весельський, спеціаліст міської служби у справах дітей. 8 дітей почали навчання в червні. На перших етапах це починається як така певна гра, коли пропонується дітям зробити так, щоб певні роботи робили свої рухи якісь, застосовуючи різне програмування. Вже пізніше це, по суті, формування і будування власних робот. Такий курс допоможе дітям розвинути базові знання в робототехніці, говорить Олег Скидин, ректор університету. Звичайно, що для плані виховання цих дітей і їхньої зайнятості і майбутніх набуття певних компетенцій, це важливо для всіх дітей, а для цих дітей їм потрібна окремо чи більша увага. На базі навчального закладу планують запустити курс з програмування мовою Python, розповідає Сергій Постольник, керівник лабораторії робототехніки та штучного інтелекту. Це мова програмування штучного інтелекту. Плануємо залучити діток вже трошки старше віком, 12, 13, 14 років. І сплануємо, на більший термін, 3-4 місяці, щоб здобути повноцінні знання з Python. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.